Доброго дня продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталя Якобсон, в ефірі денний випуск новин. Отже, в Миколаївській області не вистачає ресурсів для боротьби з африканською чумою свиней. Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь звернувся до бізнесменів з закликом співпрацювати з владою в локалізації та ліквідації захворювання. На робочій нараді в Вітовській райдержадміністрації представники влади силових структур та бізнесмени обговорили різні шляхи вирішення проблеми африканської чуми свиней. Через низку обставин наразі боротьба з поширенням епідемії практично безрезультатна. Інструкції щодо чуми, які прописані на законодавчому рівні, застарілі та неефективні. Є дуже велика проблема, це проблема з матеріальними ресурсами. Не вистачає ні дров, ні шин, ні средств дезінфекції, ні средств умерщвлення. Тому, на самом деле, при такому розтеченні, по розширенні інфекції, я вынужден обратиться, в тому числі, к представителям бізнесу, щоб ви включали свій вопрос. Представники бізнесу, звісно, зацікавлені в ліквідації африканської чуми, адже питання відшкодування збитків, яких вона завдає, залишається відкритим, як і контроль за перевезенням інфікованих тварин несумлінними громадянами. Розповсюдженню також сприяє і неконтрольоване переміщення диких тварин. Через великий ризик поширення інфекції В'ячеслав Бонь звернувся і до голів райдержадміністрації. Вам будуть направлені повністю пам'ятки, які вам треба первично мати резерви, зробіть розрахунок, допустим, на перші 3 дні. Тому що це саме, як правило, цейтнот в ці 3 дні відбувається. Вам дадуть, який запас треба вам, дров, шин, ДЕС-засобів, средств умерщвлення, одежди і прочого. І цей запас у вас має бути, тому що ліквідація має починатися буквально одразу по обнаруженню інфекції. Не дивлячись на встановлені дисбар'єри та вжиті запобіжні заходи, тиждень тому ще на одному підприємстві зафіксований спалах хвороби. Тепер знищенню підлягає близько 7 тисяч свиней. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У нашому регіоні необережне поводження з вогнем під час спалювання сухої трави призвело до масштабної пожежі і знищення декількох забудов на території приватних домоволодінь. Повідомлення про виникнення пожежі сухої трави по вулиці Садовій станції Мартинівка Вознесенського району надійшло до служби порятунку 101 близько 17 години. Очевидці повідомили, що горить лише сухостій, однак згодом вогонь швидко набрав силу та перекинувся на господарчі будівлі на території 2 приватних домоволодінь. За вказаною адресою прибули відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини місцевої пожежної охорони Олександрівка та військової частини, яка розташована поряд із місцем події. На момент прибуття оперативно-рятувальних підрозділів вогнем було охоплено декілька господарчих будівель, неексплуатовані житлові будинки та один житловий. Місцеві мешканці розповіли, спочатку були впевнені, що самостійно зможуть загасити пожежу, тому й не сповіщали відповідні служби. Згодом це призвело до збільшення площі горіння. Для підвозу води терміново було залучено трактори з бочками місцевого фермерського господарства та одного із підприємств, яке функціонує у Вознесенському районі. На місці пожежі чоловік 63-го року народження отримав опіки обох кінцівок рук. Завдяки вжитим спільним заходам вдалося приборкати полум'я. О 20:15 пожежа була локалізована та о 3-й ночі повністю ліквідована на площі 300 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося вберегти від знищення 4 житлові будинки, які розташовані поруч із місцем займання. Утім, внаслідок пожежі було знищено 1 житловий будинок, 2 неексплуатовані, 4 господарчі будівлі, 3 автомобілі, 2 мотоцикли. І все це наслідки необережного поводження з вогнем. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем. Миколаївський клуб директорів провів чергове відкрите засідання, причому відкритість була в усьому. Місцем проведення заходу став майданчик біля Миколаївського міськвиконкому. Члени клубу зібрались в головному павільйоні «Майстерні міста». Так, підприємці вирішили підтримати святкування Дня міста. Крім того, це справжня відкритість. Кожен бажаючий міг підійти і послухати обмін думками миколаївських бізнесменів. Також відбулись ще кілька цікавих презентацій. Сьогодні у нас відкрита зустріч Миколаївського клубу директорів, тому ми традиційно розкажемо буквально кілька слів про те, чим вже 2 роки живе клуб. І, звісно ж, 2 будуть основних блоки дійства – це прийняття нових
членов в клуб. Сегодня будут их самопрезентации. И второй блок – это презентации проектов и по направлениям деятельности совета. Новый совет директоров клуба будет формироваться по итогам виборів, які пройдуть на цій неділі. Поки не розпочали слухання кандидатів, запитали в них, чому вирішили долучитись до цієї організації. Клуб сьогодні – це удивительна площадка для міста, яка дає можливість обмінюватися опитом, займатися самообразованням, займатися образованням друг друга, знаходити зв'язки, знаходити якісь знання, яких іноді можна почерпнути тільки з практики. Інший кандидат сам колись мав думку створити подібну організацію. Проте свого часу не вийшло, тож вирішив долучитись до клубу директорів Валентина Більського. Вважає, що дублювати не варто, тим більше, що зараз підприємці повинні триматись купи. Сейчас такое время, когда надо объединяться однозначно, и только в объединении мы можем почувствовать себя надежно защищенными, свободными. Заслухали презентації кандидатів у Раду клубу директорів. Її оновлений склад повинен активізувати роботу організації. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Діти під наглядом. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відкрилась дитяча кімната для дітей, студентів та викладачів. Відтепер батьки не відриватимуться від навчально-викладацького процесу, переживаючи за своє чадо. Ранком в коридорах університету дивно бачити, окрім викладачів та студентів, маленьких діток. Та це реалії вишу, адже нещодавно тут відкрилась кімната короткотривалого перебування малечі. Ініціаторами створення такої кімнати був факультет дошкільної та початкової освіти, викладачі якого ще 4 роки тому почали реалізовувати цю ідею. До нас на сесії приходили студенти, тягнучи за руки за собою дітей маленьких, тому що немає де їх діти вдома, ну і не всі могли влаштуватись в дошкільні заклади. Таким чином ми вирішили допомогти в цьому плані нашим молодим сім'ям студентів і молодим сім'ям викладачів, тому що у викладачів, кандидатів наук теж є маленькі діти. Гроші на ремонт та наповнення кімнати збирали, можна сказати, всім світом. Частину коштів виділив університет, частину – спонсори та меценати. Кінцевий результат – чудовий. Для малечі обладнані зони для навчання, ігор, фізичного розвитку та відпочинку. Харчування в кімнаті не передбачено, адже через 4 години перебування дитини батьки мають погодувати своє чадо і знову віддати його руки вихователів. До речі, роль вихователів виконують студенти факультету дошкільної та початкової освіти. Це є такою передумовою для успішної роботи у майбутньому у дошкільному навчальному закладі. Ми маємо змогу набратися більше досвіду, працюючи тут з дітьми, і вже піти до дошкільного навчального закладу на роботу більш підготовленими. Як каже Ганна, це прекрасна можливість реалізувати свої знання на практиці. По-перше, це відповідальність за дітей. Ти маєш на 100% приділяти увагу усім дітям, бачити кожного. По-друге, це, звичайно, дуже цікаво, тому що кожна дитина є вже в цьому віці особистістю і можна дізнатися дуже багато для себе нового. Вікуся з татом вперше прийшла до дитячої кімнати. Та попри це, дівчинка швидко познайомилась з усіма та почала грати. Мені подобається, як складуть слова. Такими же. Три такі же форми. І що? Треба складувати. Це майже як пазли. Викладачі також приводять до дитячої кімнати своїх діточок. Наталя Сергіївна, викладач філологічного факультету, вважає такі кімнати вкрай необхідними і задоволена роботою своїх колег. Кімнату просто надзвичайно. Я скажу, що я на сьогодні не чула, щоб така кімната працювала хоча б в одному навчальному, вищому навчальному закладі в нашому місті. І вона обладнана, як на мене, абсолютно всім тим, що необхідно для дітей дошкільного віку, навіть перших класів. Прикладу Миколаївського педагогічного університету послідував і Сумський, де також почала функціонувати подібна кімната. Та, як розповідають викладачі, вже щонайменше з 5 міст України звернулися до них за консультаціями щодо створення дитячих кімнат на базі власних вишів. Катерина Лисюк, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини. На земляні корти спортивної бази «Спартак» в рамках 17-ї обласної спартакіади журналістів вийшли позмагатися представники місцевих засобів масової інформації. Сьогодні доводили, хто краще володіє ракеткою – жінки. Великий теніс можна по праву назвати одним з найкрасивіших видів спорту. Цього разу на корти вийшло 6 представниць. Змагатимуться за круговою системою.
состязания вот, по теннису. Мы проводим их в женском и мужском разряде. Сейчас стартует состязание женщин. Знаете, символично, что мы подобные турниры проводим параллельно турниров «Большого шлема». Ну, мы как бы не звезды, но, по крайней мере, журналисты как могут популяризируют этот вид спорта. Є ще одна мета цих змагань – привернути увагу до стану унікальних кортів спортивної бази «Спартак». Вони потребують оновлення. А поки червоний пісок спартаківських кортів готовий прийняти і новачка, і професіонала. Серед сьогоднішніх учасників є йти і інші. Олена Ласкіна – минулорічна переможниця. Секрет успіху простий. Главная игра, главное желание играть, общаться с коллегами, с такими же заядлыми игроками – это залог успеха. Представниця нашої телекомпанії Юлія Заєць бере участь у цій спартакіаді вперше, хоча з тенісною ракеткою потоваришувала давно, ще коли була студенткою. Это как на велосипеде кататься, не все забыто. Надеюсь, что может быть даже какой-то... Главное, чтобы мы получили здесь положительные эмоции, чуть-чуть оздоровились и бодренькими пошли на работу. Учасниці, їх цього разу було небагато, вишикувались перед початком змагань. Останні настанови – побажання суддівської колегії. За кілька хвилин розпочнеться перший тур. Це дуже приємно, що наші журналісти вже 17-й рік поспіль організовують такі змагання. І, я вже казав, вони не тільки пишуть про спорт, а й пропагандують і власним прикладом показують, що необхідно займатися спортом. Те, що миколаївські журналісти в гарній спортивній формі, вони довели під час тенісних двобоїв. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а нам є про що ще вам розповісти. О 19:00 більше новин, ну а поки залишайтеся з нами, вдалого продовження цього дня.